У спортивно-стрілецькому клубі «Бункер» змагання проходять по 4 рази на рік. Це як районні турніри, так і між вихованцями закладу. 25 вересня у «Бункері» відбулися перші змагання міського рівня під назвою «Срібна куля». П'ятнадцятирічний Дмитро займається стрільбою з гвинтівки вже 4 роки. Хлопець брав участь у близько 10 змаганнях різного рівня. Цими вихідними парубок не оминув і турнір «Срібна куля». Каже, вирішив спробувати себе знову, адже це зовсім інші відчуття, коли поряд немає тренера і ти сам за себе. Я прийшов на ці змагання, тому що хотів показати себе, посмотрети на свої результати, як я буду чувствовать себе в даній ситуації, тобто, коли є противники, є мішень, нету тренера. Всього на змагання завітали майже 40 учасників. Це юніори від 12 до 16 років та дорослі до 22 років. Учасники стріляли окремо зі спортивної гвинтівки та пістолету 4,5 мм калібру. У кожного був один підхід до мішені, 40 та 60 набоїв для гвинтівки та пістолету відповідно. Найкращих визначили за сумою набраних очок. Окрім вихованців тиру «Бункер», у змагання взяли участь стрілки з ДЮСШ номер 7. На турнір змогли завітати лише 4 вихованці юніора. Проте кульовою стрільбою у Тернівській спортивній школі займається набагато більше дітей. Занімається у нас чоловік 60-70, люди участвують в соревнованиях різних рангів, мирових, європейських, українських. Ми пригласили нас поучаствовать в «Срібна куля». Ну, в своєму стиду я перший раз сюди приїхав, хоча вже давно в «Бункер». У нас тир намного більше, у нас малокаліберне оружие є. Кульова стрільба – це не новий вид спорту, проте небагато мешканців знають про тири у нашому місті. Популяризація такого виду спорту дуже важлива, адже навчившись стріляти з гвинтівки або пістолета, людина опановує нестандартну навичку та допомагає зняти стрес, кажуть тренери. Дане соревнування, городські соревнування, ми проводимо в нашому заведенні вперше. При поддержке депутатов Покровского района. Мы за то, чтобы данный вид спорта развивался в нашем городе активно, так как пулевая стрельба на сегодняшний день мало кому известна среди молодежи и даже среди, ну, будем так говорить, взрослого возраста. Змагання зі стрільби тривали більше 4 годин. Всі учасники гідно показали себе та отримали нагороди – грамоти, кубки та медалі. А головний приз – статуетку «Срібна куля» – здобули вихованці спортивно-стрілецького тиру «Бункер». Маріола Акуліч, Борис Торохтій, перший міський.